черговому випуску рубрики «Залізо» ми разом з нашим інформаційним спонсором київською фірмою ISS вирішили продовжити тему застосування робочих станцій і розповісти вам про сучасне комп'ютерне забезпечення авіаційних перевозок. Отже, ми починаємо від центрального офісу та касового залу компанії «Міжнародні авіалінії України». Авіаційні компанії, що працюють на міжнародному ринку повітряних сполучень, у своїй діяльності керуються насамперед світовими нормами сервісу. Девіз багатьох авіакомпаній «Ваша подорож починається з візиту до нас» виявляється непорожньою фразою. Від боротьби за пасажира та нормальної конкуренції в кінцевому рахунку виграють самі пасажири. Адже зараз можна забронювати квитка на рейс в одному місті, придбати його в другому, а виліт буде здійснено з третього. При цьому гроші за надані авіакомпанією послуги надійдуть на рахунок тільки після завершення польоту. І, зрозуміло, без застосування обчислювальної техніки на всіх етапах супроводження перевезень тут не обійтись. Дело в том, что в авиакомпании продается свыше 100, авиакомпании продается свыше 100 тысяч билетов в год в настоящее время. И нужно отслеживать как аудит купоны, которые остаются у кассира, так и полетные купоны, которые приходят потом после полета. Вот для того, чтобы держать как можно больше агентов, и расширять сеть агентств, мы должны были обеспечить хороший контроль этих агентств от возможности разнообразных злоупотреблений. Система позволяет учитывать как те перевозки, которые мы продаем для других компаний, так и те перевозки, которые продают другие компании на наших рейсах. Надання такого широкого кола послуг для пасажирів вимагає від різних підрозділів авіакомпанії чіткої взаємодії та тісної інформаційної інтеграції. Територіальна віддаленість різних підсистем, міжнародні взаєморозрахунки між авіакомпаніями та аеропортами створюють певні складнощі в організації автоматизованих систем подібного класу. Оскільки наша авіакомпанія виконує рейси в різні точки земного шара, фінансовій службі приходиться обрабатувати счета из различных стран. К нам поступают счета, инвойсы из Англии, Франции, Германии, Италии, Испании. И все эти страны выставляют счета в иностранных валютах. То есть мы вынуждены работать со всеми этими валютами. Ну, без компьютера это было просто невозможно. Постійні перерахунки, пов'язані з коливанням курсів валют, та сучасні вимоги щодо правил документообігу в графічних системах потребують застосування потужної обчислювальної техніки. Наш інформаційний спонсор для реалізації таких складних проєктів в якості робочої станції радить обрати таку конфігурацію. Процесор Intel 486, DX4 100 або Pentium 75, оперативна пам'ять 8 МБ, дискова підсистема 1 ГБ IDE, відеопідсистема 1 МБ PCI. Окрім перелічених характеристик, для нормального функціонування робочої станції особливе значення набуває мережеве та комунікаційне обладнання. Але це вже тема окремої розмови. В наступному випуску рубрики «Залізо» ми з вами поговоримо про комп'ютерне забезпечення викладання різних предметів у школі. Тож, щасливих вам польотів і до наступної зустрічі через 2 тижні!